17:30 на годиннику. Ми розпочинаємо денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. І до подій, які відбулись на цей час. Поліція все ж таки розгляне версію доведення до самогубства по справі загибелі виконуючого обов'язки директора Миколаївського міжнародного аеропорту Владислава Волошина. Про це повідомили у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Основна кваліфікація, вона залишилась, але сьогодні слідчим і слідчого управління Головного управління Національної поліції в Миколаївській області додатково внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань додаткову кваліфікацію по справі про загибель Владислава Волошина за статтею 120 Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства», аби ретельно перевірити всі ймовірні причини, які призвели до трагедії. Це означає, що буде розглядатися ще й така версія. Нагадаємо, 18 березня Владислав Волошин здійснив самогубство у власній квартирі. Пострілом з пістолета в собі груди колишній військовий льотчик вкоротив собі віку на 30-му році життя. Він обіймав посаду виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». Окрім доведення до самогубства, поліція продовжує розглядати ще 5 версій загибелі чоловіка. Самогубство вчинене у стані сильного душевного хвилювання, вчинене через родинні стосунки, пов'язане із професійною діяльністю, із військовою службою, а також нещасний випадок. У Миколаєві пенсіонер вбив свою співмешканку, після чого самостійно прийшов до поліції та зізнався у скоєному. Сталося це в Заводському районі Миколаєва. Що спричинило вбивство 58-річної жінки – далі у сюжеті. Прийшов на кухню. Говорить, дай мені покушать что-нибудь. Она говорит, тебе не дам, это собака. И меня одной рукой в лесу. Того дня між парою розгорнувся черговий конфлікт. Жінка відмовилась годувати чоловіка та відштовхнула. У відповідь на образу чоловік схопив кухонний ніж і кинувся на співмешканку. Я за нож пішов, мені все довжу. За годину чоловік прийшов до Заводського відділу поліції і зізнався у скоєному, а на підтвердження своїх слів поклав на стіл скривавлений кухонний ніж. Каже, жінка неодноразово його лупцювала, тому її і зарізав. Палка держава запад біла, біла трубою железною, біла. Біла по ногам. Не нравився мій образ життя, вона просто біла і все. От я лежу на дивані, що ти цілий день лежиш? Що ти вважаєш? Візьме палку і починає мене бити. Після зізнання чоловіка слідча оперативна група виїхала на місце події. Тіло літньої жінки з ознаками насильницької смерті правоохоронці побачили на кухні. У загиблої виявили 28 ножових поранень в області грудної клітини. Пенсіонера затримали. Особа, яка скоїла кримінальне правопорушення, затримана в порядку статті 208 КПК України. Її оголошено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Сусіди співчувають затриманому пенсіонеру. Кажуть, чоловік хоч і випивав, завжди був спокійний, на відміну від його подруги, яка постійно влаштовувала сварки. І навіть підтвердили те, що 58-річна жінка часто лупцювала співмешканця. Ну, я перша мисля була, що думаю, так допікла вона вже мужика. Він не трогав, він тихо був. Та правоохоронці вже з'ясували, що затриманий і раніше притягався до кримінальної відповідальності. Та 11 років провів в місцях позбавлення волі за вчинення аналогічного злочину. Наразі тривають слідчі дії та встановлюються всі причини вбивства. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Вони не люди, але вміють ходити, розмовляти, плакати і сміятися. Їх дім – театр. І це ляльки. В Міжнародний день лялькаря, який відзначали вчора, 21 березня, наші кореспонденти побували за лаштунками Миколаївського обласного академічного театру ляльок. Верхові, паркетні, ростові, маріонетки – це далеко не повний перелік назв і типів ляльок. Над їх створенням працюють художники-бутафори. У нас свої собственні папи Карла, їх одні у нас, їх у нас багато, навіть жінського роду є, мами Карла. Але по-справжньому вдихають життя у ляльок актори. Втім, самі артисти запевняють, їх підопічні зовсім не бездушні. Кожна кукла проживає свою життя в определених обстоятельствах і в залежності від цих обстоятельств і ситуацій проявляє свій характер.
Он бывает разный абсолютно. Одна и та же кукла может быть веселой, злой, может быть острой, может быть саркастичной, может быть доброй. Наразі готують декілька спектаклів. Багато хто вважає, що театр «Ляльок» – це заклад для дітей, але це не так. У репертуарі є вистави і для дорослих. Ми саме потрапили на репетицію постановки за мотивами книги Джованні Боккаччо «Декамерон». Я люблю тебе, Беатріч. Звісно. Як ти сказав, режисер. Беатріче та Джованні – герої цього спектаклю. За сюжетом вони закохані. Акторка Ганна Олійник каже, успіх вистави залежить від того, чи вдасться домовитися з лялькою. Саме головне подружитися з куклою і любити свого персонажа. Якщо ти влюблений в свою куклу, в свого персонажа, то у тебе все вийде. Владислав Михайлюк працює у театрі трохи менше року. Артист каже, його амплуа – романтичні чоловіки. Свою ляльку називає справжнім чоловіком з півдня. Джованні у нас герой-любовник, італіянець такий страстний, десь около 20 років, такий молодий. Все, що не можна сказати, що він романтик. «Декамерон» не показували на сцені кілька років. Актори розповідають, справжні прихильники театру побачать різницю. Отличие есть, конечно. Там у нас был режиссер и продюсер в живом плане, а сейчас пришли более к символичным определению режиссера и продюсера. Поэтому, а что, как это проявляется, вот пускай посмотрят, увидят. Прем'єра спектаклю відбудеться 27 березня, але всі квитки вже розпродані. Володимир Степанов, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. Одне небо, один світ. В кризовому медіа-центрі міста Миколаєва відбувся брифінг щодо майстер-класу з виготовлення літунів. Це перший етап підготовки до міжнародного фестивалю повітряних зміїв, що відбудеться в селі Трихати з 19 по 21 травня цього року. Літаючи в небі крокодили, восьминоги та жаби – це не вигадка. Це фестиваль повітряних зміїв, який у минулому році просто небо зібрав близько 3000 людей. Це для нас був перший крок, спроба, чи сподобається наш туристичний продукт нашим гостям, туристам. І якщо аналізувати і робити висновки, то я хочу сказати, ми сподіваємося і ми бачимо за кількістю відвідувачів і коментах по соцмережам, що даний захід має перспективи розвитку. Рік тому до фестивалю долучились не тільки миколаївці. Найяскравіших повітряних зміїв у небо над Трихатами запустили учасники 8 країн Азії та Європи. Секрет успіху іноземних гостей – в професійності. Тож організатори хочуть, щоб цього року гідно і незвично виглядали і витвори наших учасників. Тому взялися до навчання. Ми хочемо навчити цьому молодь, показати, які вони бувають, які різновиди, які види, в чому особливості їх запусків. Тож підготовку до фестивалю організатори вирішили почати саме з майстер-класу. На нього запрошують студентів училищ, коледжів та університетів. Серед тих, хто навчатиме молодь робити повітряних зміїв – керівник гуртка науково-технічної творчості Анатолій Пахомов. Каже, на його заняттях створюватимуть яскравих літунів на будь-який смак. Їх багато різних класів. Перший – це плоскі, незалежно від форми, коробчаті, міні-змії, м'які змії і ще багато різних, хто що придумає. В принципі, літає все. Його треба тут до ума доводити тільки. Безкоштовний майстер-клас для учасників фестивалю відбудеться 24 березня з 11 до 16 години в аудиторіях Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Ольга Бережна, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це все. Вже о 17:00 зустрічайте Марію Савицьку з найактуальнішою та найсвіжішою інформацією. А я з вами прощаюся та бажаю вам гарного дня.